Так, продовжуємо рухатися в чистому небі. Йдемо до наших чуваків з чистого неба. Що вони скажуть? Що ви тут? Здорово! А що ти тут взагалі? В смислі, я думав, ви мені щось скажете, куди я маю йти? Вова Штирь. Сурганишся. Ну ясно, кажу, з тобою нема про що говорити. Ладно. Тут нам, я так бачу, далі рухатись треба самим. І то помаленьку. Чує моє серце, щось тут явно якась засада чекає. Ох, беляха. Так і знав, що він якась херня має бути. Якась розтяжка і ще щось. Ні, ну та це не смішно. Тут треба перезайти. Класно. А я можу побачити ті розтяжки, чи не можу я їх побачити? Та хай мене вже забій. Окей, добре. Бачу, не все так просто. У мене що, гранат нема? Є. А чому я не можу заюзати гранату? Ніхто мені не хоче сказати, чому я не можу заюзати гранату, да? Бінокль. Болт. Я поняв, чомусь не хоче юзатись граната. Ну давай. Вигляни. По-моєму є, по-моєму зняв я того чувака. Ну от ще тут є пес. Тільки чомусь я йому не можу гранатку закинути. Є, руку йому відстрілив. Так, збережуся. А сюди можна пройти чи не можна? Ну, щось якось можна, бачу, щоб розтяжки обійти. Бо щось дуже больно мені від тих розтяжок. Так. Ну, тут, я так розумію, якийсь би хабар міг бути. Ага, хабар. Щось в мене тут патронів взагалі кіт наплакав. Так, збережуся. О, диви, виглядає. Голова. А чого я не можу гранату юзати? Я не розумію. Виглядає голова. Керування. Зброя 4. Інвентар, детектор. Не знаю, чомусь неможливо гранати. Виглянув. Привіт, пострижи себе. Найманцю, давай сюди новини розповім. Тільки обережно, бо завалять. А, там кулемет якийсь? Найманцю, давай сюди. Це куди? А мені пройти якось треба, найманцю? А, так то чисте небо. Так, ладно, міняємося на цю тему. Прикольно.
це було прикольно, і гранату не можу закинути. Ну, виглядай. Класно, блин. Ясно. Ні, та це не прикол. Це зовсім не прикол. Чому я не можу гранатики використовувати, я не розумію. Текс, а що я хотів подивитися, чи... Який тут рівень? Досвідчення? Досвідчення виносять так, ніби я не знаю. По чуть-чуть треба. По чуть-чуть пробиватися. Нахер мені, правда, ті патрони, не знаю. Бінти заберу. Гранати теж, тільки не знаю чого. Так, зразу... Зразу бінти треба вивити цей. Ясно. Ясно, що нічого не ясно. Так, патрони це добре. А може би ти мене випустив звідси? Чого ти бігаєш, як якийсь шалений? Ох, як і заклинило прямо. А звідки то по мені? О, ясно. Так, а вон, бач. Звідки ти? Блядь, ні, ну це треба знову, бо це мені так зносить просто кабіну. Дуже жорстко. Звідкись тут... А я тебе читав, блін. Правда, звідки він тут взявся? Так, грілку заберу. Диви. Просто. Та я тут тримаюся. Тільки ви щось так спішите допомагати ви. Що то просто я не знаю. Так, збережуся. Цього я шукав. Тут
ж ми. Так, поки вони там... Поки вони там щось кипішують, я зайду. Привіт, сталкер! Та здорово, може би ти мене пропустив? Рвинули! Ви то собі... А я тут хочу... Поки маю можливість... Так, 47 кілограм. Ну, наразі терпимо в мене по цьому. Наразі Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Бляха, це я не очікував. Це я просто не очікував. Вот так от. Сидів тут, а дивися, ну. Так, ого, тут кіборга цього. Кіборга зняли. Це що таке? Ні, це я не хочу. Що тут є доброго? Ой-ой-ой-ой. Так, все заберу. Все заберу, тільки то мені не треба, то мені не треба, то мені не треба. А що там по кулемету? Так, там... Оля, він релодиться. І неповороткий капець просто. Так, там пацани з чистого неба без мене пішли. Треба їх доганяти. Ото він не повороткий з тим кулеметом. Так, я би тут щось підлутався, то я заберу. То заберу, то заберу. Тут стільки ніштяків, я щоб бінти в когось були, то взагалі би було чудово. Тільки то куди мені йти, я не розумію. Ну, напевно, десь сюди. Ух ти, диви, скільки тут людей. То я заберу, не то. Бінти, оцю всю тему треба забирати, так. Ого, скільки тут поклали. Та скільки ж вас, паскуди, лізуть з усіх боків. Найманцю, давай швидше до каналу, а ми їх затримаємо. Ха-ха, ясно, то можна викидати той кулемет, це повна херня. Повна херня. Такс. Викинути. Викинути. Це для чого? Викинути. Це є повна херня, якщо не скажу. Так. Треба по Шуріку лутатися. Оцих чуваків лутати. Найманцю, не витрачай патрони! Забирайся звідси! В смислі забирайся. Та скільки ж вас, паскуди, лізуть з усіх боків. Найманцю, давай швидше до каналу, а ми їх затримаємо. Ти подиви, я навіть не очікував. Ні, ну тут треба здохнути.
Ладно. Тут треба трошки по-інакшому розкумарюватися. Бо щось я не очікував таких приколів. Найманцю, не витрачай патрони! Забирайся звідси! Так, тут десь падло має бути ззаду одне. Ззаду вилізти має. Та скільки ж вас, паскуди, лізуть з усіх боків. Найманцю, давай швидше до каналу, а ми їх затримаємо. Так, звісно. Як я маю тут пройти, тут ззаду штрих має бути. Давай попробуємо. Ззаду мав би бути штрих якийсь зі снайперкою, де він дівся? Такс. Ще десь за... А вот появився задом. Диви, два бінта треба використовувати. Два бінта треба використовувати. Це жестяк. Забираю всі аптечки, бо потім явно буде жестяк. Ох, ззаду хтось мені зацідив порядно. Бля, ну яка ж падлюка. Інакше я не скажу. Ой, і то ще до госпіталя не дійшло. А що буде в госпіталі? Ну, дивися. Ззаду мразь вже починає цей. Як це пройти? Та тут, походу, треба бігти, тут варіантів немає, тут їх ти переб'єш тих паскуд. Ну, зараз попробуємо прорватися, не знаю, чи я сюди йду взагалі.
О, і вже хтось появляється по скрипту, да? Ох, їх там, блін, капець. Кушай, гранат! Осторожно, стой! Оцени. Це просто щось нереальне, блін. Ні, то тут, походу, вони тут будуть вилазити і вилазити. Ясно, коротше. Давай, ще в аномалії попав. Блін, ну чому так не везе, просто капець. Ще й в аномалію попав. Короче, треба звідси свалювати. Взагалі правильно йду? Надіюсь, що правильно. Найманцю, ти вчасно. Ми застрягли і ніяк. Вони сидять у будівлі на тому березі, та нас бачать як на долоні, носа не висунеш. Лебедів сказав, що міст треба взяти. Отже, хоч там як, але конче треба вибити їх з будинку. Ех, що ти... Так я одного вже положив. Ви щось тут взагалі нічим. Ну, як я його? Ну, а... Дай йому прикурити, а я в обхід. А до того ти так не міг стріляти, поки я не прийшов. Зачепив одного! Я тільки бенти витрачаю, і так беру. Дорогоцінні. Так, поклали ми тих чуваків. Буде знати. Ну що, отримав? Ти труп, хлопче.
Сикі ящики. Нехтів потримай, Лемон! Скільки ящиків, нічого немає. Так, спросуваємося помаленьку, штурмуємо ту. Все, ти покійник! Прикриймося вогнем! Нічого нема. Тут в тому ящику нічого немає. Так. Так, що в нас тут? Це якісь вояки? Так, то все я заберу. Ох, тут луту має бути. Відпочинок. Поки залишаємося на місці. Не квапимося. Рознесли, а? Ну та ви красавчики, вообще жорсткі. Жорсткі командоси. Так, збережуся. Що у нас тут є? Там ще якийсь прикол є. А можна мене не штовхати, дякую. А туди зайти неможливо. Так, а ну-ка вниз. О, тут якісь ніштяки є. Тут якісь ніштяки є. Не ламається. Так, що того командоса. Патрончики заберу. А в тебе що є доброго? Гранатки заберу. Все пригодиться. Так, збережемося. Що ми далі куди? Розвідати. Чисте небо. Як то вони так пробралися? Прикольно. Так, ну тут, напевно, візьму це. Блять, не встиг зайти, як вже все. Ясно. Я так бачу, дорога тільки одна, да? А що то так мене б'є цим? Короче, куди-сюди, я так розумію. Купа аномалій якихось. Та, ну, у мене, як завжди, іде. Давай попробуємо, то якесь... О, то воно само мене десь перемістило. Я зрозумів. Так, ну наразі збережуся. Так, тут нема куди йти. Так, а може в цю? Ні. А як ж, в яку тоді аномалію треба йти? Так, значить треба якось знайти обхідний шлях чи що? Ага, тут зроблено так, що хрен пройдеш, да? Все одно. Я поняв. Поняв, що нічого не поняв.
Ага, знайшов. Догадалась голова. Сюди, я так чую, там дуже щось сильно шумить. Туди не треба йти. Так, а зараз, напевно, буде бойня. Знайти шлях через будівельний майданчик. Здавало бися, так просто знайти шлях через будівельний майданчик. А зараз тут вражини, напевно, буде ціла купа. А во, диви. Так, впав один. Один впав. То що, ззаду хтось чи що? Да, блин, зараз лимонки мені будуть кидати. Да, давай, кидай мені. Пес. Ага. Диви, як закидують гранатами собаки. По-моєму, щось летів. Дивись, як точно закидують. Навіть не очікував тих падлюк. Замахали з тими гранатами. На тобі, блін. То дивися, блять, просто виносить. Вони вже бінтів немає, блять, з тими собаками. Та то, блять, піздець. Покажися, блять, падло. Цей? Ні в кого бінтів немає, правда, у вас?
не зайдеш. Класно. Нічого не скажеш. Нічого не скажеш. Хто то без? Ти нахер, підарас, блін. Який же ж мразь, блядь. Суки, дивись, блядь, зверху вийшло, тварь. Тільки я заходжу, воно, блядь, виходить. Ай, блядь. А чого ж ти не вибираєш цей? Дивись, не хочу ставитися. О, є. Внимание, чужой! Лишний раз збережуся. І навіть не знаю куди. Слиняв, собака. Надо искать. Їх там ще дохіріще. Дивись, скільки їх там є. Давай, обходь мене, блядь. Так, стой, є. У мене, звісно, вже патронів, блядь, хер да ні хера. Все чи не все з тими паскудами? О. Це жестяк просто. Просто жестяк, інакше я не скажу. Давай будемо лутатися. Ковбасу заберу. Так, скільки мені все треба. То мені все треба. Так, всі патрончики все забираю. У мене не так і багато їх є. Тих мудаків стільки пішло, що то просто жесть. Так, забираємо все. Я все-таки залутаю вниз, може там ще щось є. Може якісь ящики. Ні в кого нема бінтів, просто бігають всі безбінтові. Хоч в того аптечку одну віджав. Хоч одну аптечку віджав.
якось там нікого нема. Я поняв, мені десь туди треба йти. Перештовком, перешталочку. Напевно сюди, да? Привіт, найманцю. Ради тебе бачити. То ви весь цей час тут стояли, коли мене вбивали, падлюки. Не спати, хлопці. Ідемо обережно. Ідемо. Ідемо обережно. Ну, те, що означає ідемо обережно, явно тут зараз хтось буде. Снайпер на межі. Швидко розбіглися. Швидко розбіглися. А його ніхто не хоче знімати, ні? Дви. А він ще є? Зняв чи не зняв того паскудника? Чи не зняв? Так, зберігаємося. А, то я маю один тут командоса включати, да? Ви ніхто не хочете мені допомогти. Ти би, може, не сидів так відкрито? Ну ви, звісно, да. Хто вас вчив? Чортівня, цілий деки кинули струк. Хто вас вчив тут грати? Такс. Так, поки вони там щось тріщать. Може тут щось маєш? Що далі тут треба робити? Все під електрикою. Знайти генератор. Тут завдання, блін, звісно, кожен раз нові. Самі не хочуть йти, а я маю йти тут жертвувати собою. Ясно, то тобі. Чи якийсь тайник є, я бачу. Не знаю, що я знайшов, але воно щось показує, що я щось знайшов. Що за цей? Під даха. Тут це... на горищі є десь кейс якийсь. Я його не бачу.
Раз я його не бачу, то фіг із ним. Такс. Вони мені тут пишуть, щоб я генератор відключив. З кимось вже стріляються. Все добре, а як я маю його відключити? Ага, ясно. Я поняв. Щось тут не то, значить треба думати. З тим генератором, щось тут не то. Відключити генератор. Ні, це треба перед цей, бо мені ще лишні бінти через своїх ідіотів, це взагалі. Ясно. Коротше, треба якось на горище добратися. Я зрозумів. Тепер все зрозуміло стало. Треба якось вибратися на горище. А от і хабарі. Чомусь пусті. Може десь щось впало. О, ну це дуже помічне. Це для чого? Для СВД, а це кулемет. До дупи той кулемет. Так, треба з'їсти антирадіно, то воно буде жерти і жерти. Зберігаємося. Диви, ну я це падло не очікував. Я це падло просто не очікував. Але я тепер про нього знаю. Ну диви, ну на відході все одно мусить зарядити тобі пнить. Все одно мусить тобі тварюка зарядити. Може би в тебе хоч бінт був, ні? Чи немає ні в кого? Зберігаємося. Блять, ще й впав. Ну просто максимально не щастить. Так, я там чую, може бути вражина. У нас ставляли тут куча ящиків. Є, вирубав. Чудово, паркан не струмлено. Ідемо далі. Повідомлено, хлопці. Основний загін готовий рухатися через Лиманськ. Передова група. Ваше завдання – знайти вхід до підземелля у Прип'яті. Це приблизно в районі старого шпиталю на околиці Лиманська. Передаю координати. Здоров, був! Ну як ти тут? Я нормально, давайте рухатися, мужики. То ви щось дуже довго думаєте. Погнали. Так, на іншу локацію хочу. Так, то я тепер мушу сам тут бігти, так? А
Там же чую, хтось шмаляється. На допомогу! Ми у пасті! Це біля входу! Та я вже поняв, що ви тут самі нічого не можете. Вся надія на мене одного. Так, ці ніщики пропускати не треба, але тут нічого немає. Так, там напевно сидить. Хоч хтось відгукнувся. Слухай, на тім боці зали засіли снайпер та кулемет. Поворухнутися, будемо зняти його. Як ми всі тут поляжемо? Кулеметника ми на хвильку візьмемо на себе. А чому? Вперед. Чекай на мою команду. Короче, я понял, то воно не цей. Воно так не йде. Неможливо чомусь його завалити. Хоч хтось відгукнувся. Слухай, на тім боці зали засіли снайпер та кулемет. Поворухнутися, будемо зняти його. Так просто, бачу, снайпера не забереш. Чортівня! Ще б одного нерви не витримали! Найманцю, допоможи завалити того снайпера, інакше ми всі тут поляжемо! Кулеметника ми на хвильку візьмемо на себе, щоб ти зміг рвонути вперед! Чекай на мою команду! А вперед куди? Пішов! Ой, бля, я не то нажав. Дай на мою команду. Молодець, так тримати. Один питається прорватися. Перший поверх прострілюй кулемет. Не вилазь без моєї команди. Так, я вже пройшов туди. О, бляха. Вода. Молодець, так тримати. Мужики, все для вас роблю. Все для вас. Я все для вас припас. Так, тут треба дуже акуратно, блін, тому що тут падлюки на кожному кроці. Ой-ой-ой. Так, що би тут зробити? Ну давай поки що не буду хилитися. О-о-о-о-о-о-о-о-о! Диви, живучий. Сучара. Ну, сучара. Як же ж я той госпіталь ненавижу? Це просто піздець. Та, вони тут всі перебиті.
по мені шмаляє. Ну це пістець. Бля, які ж вони тут жорсткі, я не знаю. Які ж вони тут жорсткі. Так. Так, збережуся. Там ще падла десь мають вибігати. О, бінт. Бінт — це добре. Ще один є. Дивись, ще один. Я зберігаюся. Так, стоп, все мені треба. Ну, там було лишнє, але... Заберу, все пригодиться. Так, хаєшки, все забираю. Все мені треба. Так, тут я щось лишнє забрав. Викинути є. Так, то... Ай, бляха, ну я не сподівався це. Ладно, перезагружуся. Цікаво, чи я вже залутав їх, чи ні? Напевно, що ні, як завжди. Постійно треба тут зберігатися. Зберігся, викинути. F6. Прекрасно! Снайпер вільний! Висуваємося вперед, спробуємо... Окей, давай попробуємо з чистим небом, бо того мудачка хір завалиш. Прекрасно! Снайпер мертвий, шлях вільний! Висуваємося вперед, спробуємо... Скільки по тобі треба попасти? Бля, я по... не ту кнопку нажав. Прекрасно! Снайпер мертвий, шлях вільний! Висуваємося вперед, спробуємо прибрати кулемет! Диви! Так, є. Розібралися. Так,
Ой, диви, забив кулеметника і ззаду вилізли. Сталкери, прикрий нас. А мене... Вилазь з болоту! Пішла жара! А ну з дороги! Кінчай! А ну з дороги! Блядь, оце я фейланувся. Рухайся далі, ми затримаємо противника. Це я зафейлився, я впав. Патрони до снайперки. О, це дуже хороші схорони. Так. Двері закриті. Куди мені далі? Тут все теж закрито. Так, ну давай збережуся. Рухайся далі. І куди я маю далі рухатися? Тут купа розтяжок. Там якийсь є вхід, і тут якийсь вхід. А, тут я, напевно, перебігав. Так. Тут я перебігав. Або я щось не то роблю. Довбані скрипти, блядь, їхні. Хтось відгукнувся. Слухай, на тім боці зали засіли снайпер та кулемет. Поворухнутися буде зняти його. Чортівня! Ще б одного нерви не витримали. Найманцю, допоможи завалити того снайпера, інакше ми всі тут поляжемо. Давай. Кулеметника ми на хвильку візьмемо на себе, щоб ти зміг рвонути вперед. Чекай на мою команду. Пішов! Молодець! Як тримати? Тоді спитає перший бар, прострілює кулемет! Не вилазь без моєї команди! Чекай на мою команду! Пішов! Та блядь, стой водою! Чужой!
Так, з тих двох є. Нормально так нас насипало патриків. Диви, хрен його завалиш. Хтось там релоадиться. Дуже задовбав мене, якщо чесно. Це нормальний має лут. Так, тушонку заберу. У мене вже, звичайно, броні немає взагалі. Чекай на мою команду! Блять, пішов. З такими приколами пішов, капець, далеко зайшов. Чекай на мою команду. А, ну нормально, мене тупо виніс, блядь. Чого зволікаєш? От тобі і того зволікаю. Чекай на мою команду. Так, тепер можна обійти снайпера знайло. Вивчай його. Thank you.
Прикрий нас! Кушай, скотина! Кушай, граната! А хто-то по мені так нашив? Ну, я понял. Нормально так. Отримуй, паскуда! Ах, курви! Так, це вже мені подобається.
вертушку збили. Але тут ще куча тих дегенератів. Тут в нього нічого немає. Напевно, ліпше буде йти по. Ліпше буде йти поверху. Я так думаю. Я 32 гранати набрав. Бінти знайти ще. Ну, вигляне. Ясно. Виглянув. Виглянув. Кого ти там достанеш, дядя? Кого ти там достати забрався? Аптечки, це от. Це просто на вагу золота. То мені не треба. Тут якийсь тайник є, що? Може внизу? Чи йду правильно, але... Але кудись іду? Так. Напевно сюди. Ясно, я зрозумів. Так. Так, давай перезайдемо. Прийдете на допомогу, я тут коні двину. Я тут коні двину, поки ви прийдете мені на допомогу. Получи, гад!
бігу! Бля, мене тут зажимають, парни. Давайте, мужики. Завалюйте проходи, щоб вони не змогли провести підкріплення. Є один. Але ще один лишився. Просуваємося. То якийсь, блін, трешак відбувається, треба перегрузитися. Та ти, сука, заїмали, блядь. Просто падли, блядь. Просто капець, як же ж вони виносять? Неможливо. Дуй в катакомби. Кудою мені дути? Радий тебе бачити, найманцю. Сталося теоретично неможливо. Ми таки пробилися до самого центру зони, до станції. Багато в чому завдяки тобі.
Перевір за сканером частоту КПК стрільця. Командири, стріляйте у сторону. А пройдемо вже тут. Решту наступного разу. Є візуальний контакт зі